Адвокат водія рейндж-ровера, який став учасником ДТП, клопотав про звільнення з-під варти свого підзахисного. Працівники «Суспільного мовника» влаштували акцію в підтримку регіонального телебачення та радіо. Вітаю в ефірі новин «Я Миколаїв». В студії працює Олександр Гресь. В Заводському суді Миколаєва розглянуло клопотання захисника водія рейндж-ровера, якого затримали після ДТП за участі маршрутного таксі, що сталося 24 лютого. Адвокат Ігор Притикін наполягав на незаконному затриманні його клієнта. Звільнити з-під варти підзахисного – таке клопотання розглядали наступного дня після дорожньо-транспортної пригоди за участі водія рейндж-роверу та маршрутного таксі. Навіть на момент затримання потерпіла ще була жива, а тому взагалі не було підстав під час складення протоколу про затримання вказувати, що вона загинула. За версією захисту, єдиним підозрюваним на момент затримання є водій маршрутного таксі, який не виконав вимоги пункту правил дорожнього руху та не надав переваги у руці транспортному засобу, що рухався по головній дорозі. У нас стаття 286 має відсилочний характер та відсилає до постанови Кабінету міністрів до правил дорожнього руху. Інший водій зараз під конвоєм в лікарні швидкої медичної допомоги. Обвинувачений каже, водій рейндж-роверу рухався з перевищенням швидкості. Звичайно, що більш точно швидкість в якомусь цифровому вигляді буде встановлюватися в ході досудового розслідування шляхом призначення експертиз. Тому, але сам факт участі із такими наслідками, я вважаю, цілком був підставою для того, щоб застосувати затримання. Після нарадчої кімнати суддя Сергій Щербина оголошує рішення – затриманого не звільняти. Керуючись положеннями статті 206-208 КПК України, ухвалив задоволені клопотання захисника Притикіна Ігоря Ігоровича в інтересах Прокопенка Дмитра Анатолійовича на незаконне затримання відмовити. Ухвала є остаточною, оскарження не підлягає. Нагадаємо, аварія сталася 24 лютого. Маршрутка рухалась вулицею Московською і почала перетинати перехрестя на проспекті Центральному. У цей момент у лівий бік в'їхав рейндж-ровер. Від удару автобус перекинувся. Світлофори в цей час працювали в режимі миготливого жовтого. В результаті аварії четверо травмованих, одна з пасажирок маршрутки померла. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше 30 людей зібрались на попереджувальну акцію в підтримку суспільного мовника на Миколаївщині. Працівники провели акцію через скорочення виробництва власного контенту на телебаченні та радіо та зменшення штату. Мітингуючих Віра Марущак. Жінка 50 років тому працювала на районному радіо. Сьогодні прийшла підтримати своїх колег. Я розумію, наскільки це важливо, ці засоби масової інформації. Працюючи саме на цих теренах, 50 років тому починала на районному радіомовленні. Протягом 40 років чи навіть більше, і навіть цих 50, я співпрацюю з обласним радіо, і з радіо, і з телебаченням. Переді мною пройшло не одне покоління і радіожурналістів, і тележурналістів, які справді стали отим дзеркалом, про яке я говорю. Це люди професійні, люди, які знають, як готувати такі продукти, як подавати, як знайомитись з тими подіями, які відбуваються у нас. Денис Бобков 2 роки працює на українському радіо «Миколаїв». Чоловік хоче, аби зберегли регіональне мовлення. Ми хочемо зберегти україномовного мовника в російськомовному регіоні. Тим паче, що це регіональний мовник. Коли востаннє на київських центральних каналах показували щось з Миколаївської області, так? Миколаїв там колись там час від часу з'являється в якихось новинах чи то програмах, а ось новини саме районів області, там не знають навіть, які у нас є райони. Ось саме задля того, щоб райони мали змогу слухати про себе, дивитися про себе, знати, які у них проблеми і тому подібне, ділитися своїм досвідом. Для цього ми і працюємо. Організатор Федір Бондар розповів про основні вимоги. Переглянути запропоновані зміни і скорочення колективів та скорочення власного мовлення. Переглянути, обґрунтувати і вийти на контакт.
Член правління приватного акціонерного товариства Національної суспільної телерадіокомпанії Микола Чернотицький говорить, що поки процедура скорочень не розпочалась, і говорити про це зарано. Жоден з 24 регіональних каналів не зникає. Ми наразі робимо трансформацію для того, щоб поліпшити наш контент. Перше, ми створили діджитал-команди в кожному регіоні. За діджиталом майбутнє ми маємо бути гнучкими і працювати в цьому напрямку. Друге, ми посилюємо якраз на радіо, ми посилюємо наші сильніші регіональні влізки, де нас краще слухають, і прибираємо там, де гірше, в регіонах, для того, щоб там залишалося контент українського радіо центральний. А третя важлива дуже річ – це збільшення бюджету виробництва. Він в цьому році для регіональних філій зріс в 10 разів і становить 20 мільйонів. Крім того, самі бюджети філій по порівнянні з січня минулого року зріс на 35%. Тому ми якраз посилюємо ресурсами регіони для того, щоб контент був більш якісний і глядачі його більше дивилися, слухали і приймали в інтернеті. Тому, власне, це. Готові ми також до будь-яких дискусій, проте я би не хотів, щоб наші працівники маніпулювали, що щось там десь знищується. Окрім Миколаєва, попереджувальну акцію протесту провели біля приміщень телерадіокомпанії регіональних мовників у Запоріжжі, Житомирі, Кропивницькому, Херсоні, Луцьку, Ужгороді, Рівному та Івано-Франківську. За словами Андрія Євдокімова, працівника поліції «Діалогу», на акцію прийшло біля 30 людей. Правопорушень не допущено. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин завершено. Наступний випуск чекайте о 13:30. Побачимось.